Без супроводу духового оркестру, як зазвичай, із дотриманням карантинних вимог, так організували урочистості до Дня пам'яті та примирення і 76-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 8 травня 2021 року в Ужгороді. Із самого ранку о 10-й годині представники обласної влади, правоохоронних і силових структур Закарпаття, Ужгородської міської ради, духовенства та свідомі краяни поклали квіти та похилили голови до пам'ятника «Україна-визволителям» на українсько-словацькому кордоні. О 10.30 вшанували пам'ять добровольцям Закарпаття, учасникам Другої світової війни на площі Кирила та Мефодія у сквері біля готелю Закарпаття. А об 11-й годині поклали квіти до вічного вогню на пагорбі Слави. Віддали честь полеглим у боротьбі за визволення України та перемогу над нацизмом у Другій світовій війні і поклали квіти на могили загиблих закарпатців в АТО на сході країни. Також тут урочисто відкрили з нагоди Дня пам'яті та примирення дзвін перемоги. Голова Закарпатської ОДА зауважив, його встановили у рамках проєкту меморіальних символів, ініційованих президентом Володимиром Зеленським. Це один із чотирьох дзвонів всеукраїнського меморіалу на Закарпатті «Дзвін перемоги». Адже саме тут завершилося визволення нашої країни від ворожих окупантів. Він стане важливим елементом патріотизму, нашого прагнення до перемоги і безмежної поваги до захисників. Збереження пам'яті про події та захисників – наш громадянський і професійний обов'язок. Анатолій Полосков додав, концепт меморіалу включає конструкцію із металу у вигляді піварки та дзвін із карбуванням «Слава Україні! Героям слава!».